Раніше, думаючи про Феррарі, ви могли представляти різні моделі, але тепер у голові з'являтиметься тільки ця. Феррарі представила новий передньомоторний гран-туризм у версії купе і Спайдер, названий на честь свого атмосферного двигуна V12. Модель, яка отримала назву 12 циліндри, замінить у модельному ряду бренду 812 Superfast. Це, ймовірно, італійський автомобіль з усіх італійських автомобілів у 21 столітті. Він просто сяє розкішшю, стилем та могутністю. Цей вражаючий двомісний автомобіль був розроблений власними силами маестро Флавіо Манцоні та його командою. Як можна зрозуміти з назви 12 циліндри, головний акцент у цій машині зроблено на двигуні. Ймовірно, останній у своєму роді модифікований 6,5-літровий атмосферний двигун. V12 є еволюцією видатного агрегату F140, який вперше використовувався в Ензо 2 десятиліття тому. 6,5-літровий агрегат з кутом розвалу 65 градусів розвиває 820 кінських сил при 9250 обертів на хвилину та 678 ньютон-метрів крутного моменту при 7250 обертів на хвилину, а червона лінія встановлена на тахометрі на 9,5 тисяч обертів. Також немає гібридної допомоги. Феррарі вдалося виконати всі відповідні стандарти викидів, не покладаючись на електрифікацію. Двигун був налаштований на ще більш швидку реакцію та покращену керованість. Серед особливостей – хитрі впускні канали зі змінною геометрією, клапанний механізм зі зниженим тертям і вузли, що обертаються, а також нова софтверна фішка під назвою Aspirated Torque Shaping – формування крутного моменту, яка використовує електроніку для зміни кривої крутного моменту на третій і четвертій передачах, яка надає доступ до 80% максимальної потужності зі скромними 2,5 тисячами обертів. У парі з двигуном працює 8-ступенева коробка з подвійним щепленням, встановлена ззаду, яка обіцяє на 30% швидше перемикання передач, ніж трансмісія у 812 Competizione. Враховуючи, що 812 був одним із найшвидших автомобілів на дорозі, ми можемо тільки уявити, наскільки новий буде значно швидшим. Феррарі стверджує, що 12 циліндри купе розганяється до першої сотні за 2,9 секунди, до другої – за 7,9 секунд і досягає максимальної швидкості 340 км на годину. Спайдер трохи повільніший. Йому потрібно 2,95 секунд для розгону до 100 км на годину і 8,2 секунд для досягнення 200 км на годину. Купе важить 1560 кг у спорядженому стані, а Спайдер – 1620 кг. Феррарі продаватиме новий автомобіль із шинами Michelin Pilot Sport S5 або Goodyear Eagle F1 Super Sport, які були розроблені спеціально для нього. Вони ефективно скорочують передавальне число на 5%, сприяючи кращому прискоренню, та маючи розмірність 275/35 ZR-21 спереду та 315/35 ZR-21 ззаду. Щоб ще більше покращити керованість, відділ досліджень та розробок скоротив колісну базу на 0,8 дюйми порівняно з 812 Superfast. Жорсткість на скручування зросла на 15%, а стандартне рульове управління задніми колесами покращує як маневреність, так і стабільність. Майже єдині аналогові деталі, що залишилися в повністю оновленій високотехнологічній кабіні з декількома екранами – це селектор режимів керування Manettino, прикріплений до керма, і селектор коробки передач з H-подібним малюнком, запозичений у SF-90. Навіть кнопка «Старт-стоп» тепер цифрова. Усередині салону знаходиться характерне для Феррарі рульове колесо з елементами керування. В центрі передньої панелі знаходиться інформаційно-розважальний дисплей на 10,25 дюйми, а за кермовим колесом – масивний 15,6-дюймовий дисплей для водія.
Нарешті пасажир тепер завжди повністю залучений у процес керування завдяки дисплею на 8,8 дюймів, який дозволяє йому почуватися справжнім штурманом. У салоні широко використовуються екологічно чисті матеріали, такі як алкантара, що містить 65% переробленого поліестру. Також особливу увагу варто приділяти аудіосистемі. Як опція для Ferrari доступна високоякісна аудіосистема, розроблена у співпраці з Burmester, яка складається з 15 динаміків потужністю 1600 Вт, що забезпечує воістину безпрецедентні відчуття в автомобілі на будь-якій гучності та будь-якій швидкості. Високі частоти кристально чисті та сяючі завдяки технології Ring Tweeter, яка мінімізує спотворення. Потужний сабвуфер з подвійною котушкою гарантує напрочуд повний і насичений звук, який завдяки ультраплоским хедлайнерам стає частиною відчуття від прослуховування на 360 градусів. Як і очікувалося, 12 циліндрів отримав всі новітні, наддосконалі системи контролю шасі Ferrari, включаючи Side Sleep Control 8, яка призначена для швидшої оцінки рівня щеплення шин. Існує також розумна незалежна система керування 4 колесами, яка може керувати задніми шинами у протилежних напрямках один від одного. Не обійшлося і без аеродинамічних хитрощів. Наприклад, у задній частині встановлені активні аеродинамічні елементи, які працюють на швидкості у діапазоні від 60 до 300 км на годину для збільшення притискної сили. Ціни на Ferrari 12 циліндри починаються від $423 тисяч за купе і $466 тисяч за спайдер. Очікується, що попит на цю модель буде високим, враховуючи її унікальні характеристики та обмежене виробництво, а також, можливо, останній V12 від Ferrari. Ferrari 12 циліндри призначений як для цінителів марки з чітким уявленням про те, що Ferrari існує в автомобільному світі з 1947 року, так і для новачків Ferrari, які мріють про автомобіль, який дозволить їм поєднувати неперевершені відчуття від водіння з комфортом та італійським дизайном. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!